28 листопада, понеділок, Євангелія від Луки 12, стих 13 по 15, 22 по 31. Відізвався до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя». Далі сказав до своїх учнів: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, а що вдягнетеся, бо життя більше від їжі, тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, ні жнуть, нема в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує. Оскільки більше варті ви від птахів? Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочитесь про інше? Погляньте на лілеї, як ростуть, не працюють і не прядуть. А кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву на полі, що сьогодні стоїть, а завтра буде кинута до печі? Бог отак одягає, то скільки більше вас, маловіри? І не побивайтесь, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають народи з цього світу. Отець же ваш знає, що вам воно потрібне. Отож шукайте його царства, а це вам додасться». Ніхто не настановлював Ісуса суддею або подільником над народом, але його слово було авторитетом для багатьох у той час. І тому чоловік просив Христа, щоб той напоумив його брата поділитися спадщиною. Реакція Ісуса незначна. Він ухиляється від виконання цього прохання. Хоч, мабуть, той чоловік мав рацію, неправильно, щоб один брат забрав собі увесь батьківський спадок. До того ж, Христос каже: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості», звертаючись до всіх без різниці, серед іншого і до обох братів. Виходить, отже, що християнин не повинен боротися проти несправедливості, коли його брат чи сестра загарбує собі батьківський спадок. Насправді, він має боронити свою частку, але в межах доброчесності та незажерливості. Не може, отже, проклинати брата чи сестру, гніватися на неї, на нього, шахрувати. І має зробити все можливе, щоб до суду з рідними не дійшло, навіть якщо буде обділений спадком. Ми покликані чітко усвідомлювати, що не від надміру того, що хто має, залежить його життя. Господи, навчи нас довіряти тобі, а не журитися завтрашнім днем.